російські книги на автівку для ЗСУ. Міняють працівниці обласного центру соціально-психологічної допомоги в Кропивницькому. Зокрема, приймають радянську літературу, яка втратила актуальність, аби здати на макулатуру. Це ініціатива допомогти нашим хлопцям. І це якби одна із маленьких таких буде вкладів в придбання для нашого авто, для хлопців 57-ї бригади. Ну, взагалі, з моєї сім'ї 5 чоловіків перебувають там, і вони захищають нашу територіальну цілісність. То кому, як не мені, долучитися до цього і допомагати активно. Приносять книги як містяни, так і самі працівники центру. Хотілося б зробити свій маленький вклад на допомогу нашій армії. Принесли книжки російською мовою, які пиляться дома в бібліотеці, вже не потрібні, тому що переходимо на українську мову, читаємо українську літературу, все українською мовою. За тиждень небайдужі принесли чималу купу книг. Кажуть, читати мовою окупанта для них стало неприйнятним. Раніше читала російську літературу, так як всі ми читали. На сьогоднішній день, коли боїшся за кожного українського солдата і воїна, і розумієш, що його життя висить на волосинці, особисто я, і це моя думка, можливо, вона неправильна, але я не буду читати російською мовою. Я все, що буде, ну, якби я розумію і знаю, що воно таке є і буде, але для мене це воно буде далеке. Збирати книги волонтерки планують протягом 2 місяців. Автівка коштує біля $2000. Книги десь кілограм макулатури буде до 4 гривень за кілограм. Тобто дуже багато потрібно буде зібрати книг. Але є один користувач соціальних мереж, який написав мені про те, що чи багато ми книг зібрали, яких він до нас прийде, передивиться, і якщо його зацікавлять книги, він у нас їх викупить. Просто не, ну, ми їх не по ціні макулатури, а по більшій ціні зможемо реалізувати. Бажаючи позбутися від радянських та російських книг, можуть приносити їх до соціального центру за адресою вулиця Короленка, 50, або залишати на спеціальних полицях у мережі супермаркетів «Файно». Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.